Про гуманітарну катастрофу, Андрію, є новина. І, так, власне, є... гості в тебе з цього приводу. Так, є в нас гості. Це Марина Корнілова, організатор TEDx Києві. І Ірина Зубрицька, це мешканська Луганська. Ви є тітка. Я є племянниця. Племянниця, все, я зрозумів. Тобто в нас родина є з Луганська, можна сказати. І хочу сказати, що... В Луганську непроста ситуація, він взагалі на межі гуманітарної катастрофи. По-перше, все-таки є, гинуть мирні люди, 5 загинуло мирних луганчан, лише за добу і ще 9 поранених, про це повідомляє прес-служба Луганської міської ради. Також є перебої, чи зовсім відсутнє постачання води, частково, принаймні, є повністю відсутня електрика, є проблема з мобільним зв'язком, перебої з міським зв'язком. Ну і також є там зруйнована Кіровська електрична підстанція, високовольтні лінії пошкоджені. Словом, є дуже серйозні проблеми, але про це більше небагато знають мої гості. Тому ми давайте зразу до них і перейдемо. Наскільки у вас свіжа інформація про те, що зараз є в Луганську? Ну, что я вам хочу сказать, я где-то неделю приехала в Киев, вот, собственно говоря, была в эпицентре событий. До последнего момента я не хотела с города уезжать, потому что была надежда, что это вот-вот закончится, что такое уехать в другой город, это дом, это стены, это работа, мне очень не хотелось. И очень тяжело сейчас находиться, здесь адаптироваться, потому что большинство моих друзей, ну не большинство, многие остались там, и сотрудники, и моя управляющая, и сердце очень болит. Очень... проблематично с ними связываться, потому что постоянно перебои со светом. Я знаю, что вот сейчас, по-моему, была повреждена МТСовская вышка, и связи с людьми нет. И люди живут без света, без газа, без воды. Ну, хочется выдать благодарность мэру города нашему, который очень своевременно и очень быстро восстанавливал электроснабжение, тогда, когда было, пока это возможно, под бомбежками, под всеми под опасностью люди держали город хоть в каком-то жизненном уровне. Но когда я выезжала, находиться там уже было невозможно, тяжело. Я перебегала к сестре, к себе, потому что у меня возле дома во дворе упал снаряд, мне выбило окна. Насчет до этого, пока вот рядом не было вот таких вот страшных событий, я еще как-то терпела, где-то там далеко бомбили. А то упал снаряд, я не знаю, то ли это был авиаудар, или что это было, непонятно. Разбили остановку, я сидела в квартире, выбежала в коридор, тут первый раз прочувствовала, когда трясется дом, и непонятно, то есть попал снаряд в дом или где-то рядом, и что делать в этот момент. Но уже просто это было невозможно переносить. Такой дикий страх я никогда не испытывала. Я не понимала, что ты со мной живешь в каком-то кино. И потом еще раз я попала под авиаудар, зашла в аптеку купить успокоительного, и парень забежал, ложись. Я тогда увидела, как надо мной летают. Летела система ГРАД через себя, через нас. И у меня там началась уже истерика. Спать мы перестали. У меня у племянницы ей 7 лет, она при звуке взрывов начинала рвать. Спали мы в коридоре, я выносила вещи в коридор, сумка, там тревожный чемоданчик, чтобы выбежать, успеть. Перестала есть, потому что есть вот не могла, только пила. Ну вот родственники жили несколько дней просто в коридоре, вы говорили, потому что, ну как бы, другого места, особенно, ну везде стекла, сразу нужно было их заклеивать, ну некоторые повылетали, поэтому, ну это реальные условия жизни, которые там были. Город весь, как во время Великой Отечественной войны, заклеенный крестиками стекла. Ходишь под бомбежкой. На работу мы ходили под бомбежкой. Вот надо еще отдать должность нашим супермаркетам, которые мы в любых условиях выходили и продавали. То, что у нас и хлеб, воду, что люди скупали все, что понимали, что будет перебой с продуктами. И сейчас так и есть. Снабжение в городе Луганске перекрыто. И то как-то люди пытаются помогать жителям с продуктами, откуда-то привозят, где-то достают, как-то запустился цех, наш мясокомбинат, уже работает под обстрелом. Там был такой момент, что ополченцы запретили работать людям, выходить на работу. И многие просто боятся выходить на работу. А взяли выйти на улицу, не страшно? Комендантский час плюс есть. Очень страшно выходить на улицу.
Но выхода другого нет. Надо работать, надо зарабатывать какие-то деньги и как-то существовать. Ну, а те люди, яких вы называете ополченцями, вони постійно ходять по вулицях, патрулюють їх, наскільки вони лояльні до просто мешканців міста? Знаете, вот до последнего времени у меня такое было непонятное какое-то отношение к нашим защитникам. Но я не ходила на референдум, вот который был, потому что понимала, что это незаконно. Но к чему это приведет, ну, как-то казалось, может быть, так и надо. Я человек абсолютно антиполитичный, если честно, не вникала никакую политику, но понимала, что это незаконно. И когда все это произошло, когда начали только бомбить, все, кто был на баррикадах, те, кто были на референдум, быстренько уехали из города. И остались те люди, которые были за единую вот Украину. Мы до последнего там были. Вот. И потом почему наши... так стался парадокс, знаете? Парадокс. Так я так подозреваю, что те люди, которые были на баррикадах, они еще и поехали не в Россию. Большая часть в Киев, Львов, Харьков. А почему же так? Ну, знаете, как говорит, мы же не думали, что так будет. А что вы думали? Я не знаю, о чем думали. Люди, які досі там залишаються в Луганську. От ваша мама сьогодні тільки повернулася. Да. Це той самий зелений коридор, за яким ще можна виїхати. Ну там, типу, інформація щодо зеленого коридору трошки не така, як вона висвітлюється ЗМІ. Тобто, по факту його немає. Тобто, появилася інформація про це десь ще коли потяги перестали звідти їздити. Це було минулої суботи. Ну, минулої п'ятниці, звідти останній потяг поїхав. У моєї мами був квиток на неділю. Тобто, виходить, що вона не встигла. Ми швидко почали шукати якісь шляхи, яким чином це можна зробити, її евакуювати з міста. Ну, з'явилася інформація, що там буде зелений коридор, будуть пропускати людей на особистому транспорті, але якби, коли я почала телефонувати на МЧС, на різні волонтерські лінії, їх дуже багато, вони почали в один голос сказати, що зелений коридор створений лише зі сторони Росії, України. Тобто зі сторони там, тих людей, які є сепаратистами, там, ЛНР, він не є підтверджений. Вони почали... Там, що це на практиці означає? Що машину можуть обстріляти, наприклад? Може бути і таке. Тобто, як мені казали волонтери, це на твій страх і ризик. Вони, наприклад, не дозволяли проїжджати на якомусь особистому транспорті. Але потім з'явилася інформація, знову ж таки, від волонтерів, що там десь тихійно в центрі міста зібралася колона машин. Це було десь 3 або 4 дні тому. І це, ну, фактично, одні з перших, хто виїхав, коли перестали їздити, припинили їздити потяги. Вони були там біля прапори, їх пропустили. Звичайно, їх там перевіряли, але, ну, типу, вони змогли виїхати. Це було десь 70 людей, це, якби, інформація теж від МЧС. Після того почали там якісь волонтерські групи збиратися, записувати людей в списки, і вони весь час там тримали на холді, коли почнуть вивозити саме волонтери. В місті фактично зараз, ну, на той стан, коли який був минулого тижня в суботу, було три можливості виїхати з міста. Це, як не парадоксально, два автобуси на Росію і один автобус в Україну. Це був у Сватово, він знаходиться якраз за межами Луганська, там є місто, в яке всі зараз евакуюються, це Щастя. Ну, тобто, воно вже, типу, це місто набуло трошки іншого значення, ніж його назва. Тобто, туди люди зараз виїжджають. І два автобуси на Ізваріна і на Москву. І якби МЧСники казали, що теж на свій страх і ризик найбільш безпечно це їхати в Росію. Потім вже волонтери почали збирати групи, ну, вони почали якимось чином там заспокоювати людей і казати, що, ну, ми зараз домовляємося щодо зеленого коридору, але від ЛНР знову ж таки жодної відповіді не було, чи вони дозволяють, чи вони не дозволяють. Фактично вони збирають транспорт в групи, як мені розповідали на цих гарячих лініях, і їх пропускають партіями, тому що, ну, співробітники МЧС, які працюють у Щасті, вони якби приймають людей групою, тобто вони не їдуть якось розрівнено. Марина, чи вчора ваша мама була в Луганську? Да. Що вона розказує про останні дні перебування там? Ну, фактично, вона виїхала, коли ще в місті було світло, і так чи інакше працював стільниковий зв'язок. Ну, вона їхала о 7 ранку, вона виїжджала з міста. Ну, тобто, ситуація. О 6 ранку закінчується комендантська година. Вона виходить з міста, має їхати на інший кінець міста, звідки збирають волонтери автобуси і відправляють людей за межі АТО, ну, за межі там, де вже є Нацгвардія. І, ну, типу, вона доїхала там на якомусь громадському транспорті, він ще ходить в місті. Особистий транспорт не ходить. От мені родичі розповідали, що найдорожча машина зараз у людей з Кавказької
зовнішністю. Просто відбирають люди, наші ополченці, машини і їздять по місту. Таксі не їздять, люди бояться виїжджати на своїх машинах, тому що відбирають. Ведуть вони себе, скажімо так, не як захисники. Бандиты. И вот многие, у меня вот подруга недавно с ней разговаривала, она сидит в подвале периодически, она говорит, я вообще не понимаю, что это происходит. Она была за движение, за освобождение, за Луганскую Народную Республику. Она говорит, сейчас я не понимаю. Я своими глазами видела, как у нас вот в магазине ЛНРовцы стреляли в людей. Просто потому, что не нравились, просто потому, что это негр, ставили на колени, вот в упор выстрелили человеку в ногу. И заходят в магазины, забирают продукты. Но я думаю, что люди, которые защищают свой народ, они не будут так себя вести со своим народом. Они будут в центре города, в жилых массивах ставить установки «Град», танки. Мы последний день, когда выезжали, у нас ночью стрелял танк возле нашего дома. Разрушены школы. Місяць має Нацгвардія, тобто це не Нацгвардія стріляла з танка. Ну, це очевидно. Нацгвардія ж не стоїть зараз. Так, дело в том, что, естественно, что если жилого дома будет стрелять установка «Град», то, естественно, что-то будет стрелять в ответ. Это будет стрелять в город. Вот мы ждем выстрел и ждем обратно. И вот когда мы вот разговаривали, кто кого бомбит, ведь когда Нацгвардія была далеко, то мне было поразительно, а бомбежки продолжаются. Кто куда стреляет. Я ничего не хочу сказать, я не знаю. Но нас не защищали, нас уничтожают. Скажіть, ну у вас є, можливо, знайомі, які все-таки є в цих лавах цього ополчення та так званого ЛНР? Що в них? Хто ці люди взагалі? Хто там зараз зі зброєю в руках? Ну, мені так кажется, що це наймники зараз в основному. Ну, це та сама мама казала, там зараз не залишилось нікого з Луганська. Ну, більшого всі переїхали. У нас було декілька сусідів. Люди кавказської національності, багато росіяни. Просто це може бути відповіддю, чому вони настільки жорстоко чи жорстко ставляться до місцевого населення. Так, да, і до будинків. Вони розстрілюють пам'ятки архітектури. Мами приятелька, вона їхала на машині, перед нею була інша автівка. Вона зупинилася, там у нас є музей Ворошилова, вони вийшли, обстріляли його, поїхали далі. Ну, тобто вони не просто там знищують будинки, вони знищують також пам'ятки архітектури. Тобто людина, яка виросла в місті, вона буде до цього так чи інакше обережно ставитися. Ось. Ну, і про маму, вона вчора якби доїхала на цьому транспорті, їх випустили там якимись окольними шляхами до міста Щастя. Тобто це десь вони 4 години тільки їхали, тому що це було через села. Сепаратисти, вони перевіряли документи, але вони не обшукували, як про це кажуть, там, не дуже обшукували там кожну людину, вони перевіряли документи і після цього випустили їх за межі міста. І там вже на різних перекладному транспорті, тому що там тільки звільнені міста, вони ще не дуже так функціонують в плані громадського транспорту. Вона доїхала до Харкова, і сьогодні я зустріла її вже в Луганську, в Києві на потязі. А люди досі ходять на роботу, на яку роботу, які професії досі працюють? В основному торговля. Вот мой супермаркет, в котором я работала, я работаю в сети «Абсолют», до сих пор еще работает. Работает почему? Потому что там какие-то есть поставки, хлеб, молоко, вода, практически пустой супермаркет. Еще ходят, героически там пробираются, я не знаю, нужно памятники поставить. Провозят, да, через кордон, через фронт. Ну, где-то откуда-то провозят, пытаются люди провести, тут же под обстрелами, на свой страх и риск, потому что понимают, что на городу как-то выживать, людям выживать. Ну, а люди уже, напевно, довший час не отримают ни зарплат, ни пенсии, чи як зараз там ситуация? Ну, моему батьку не приходила пенсия. І так само зарплатню, я не знаю, яким чином, бо банки не працюють. Тобто, я не получила зарплату. Готівкою, скоріш за все, виплачують. Яким чином, зараз невідомо. Андрій, є кілька термінових повідомлень. Так. Власне, є вирок по справі Олексія Навального. Тобто на його твіттері опубліковано, що міру предостереження не замінено. Тобто він залишається все ще під домашнім арештом. І справу в Генпрокуратуру не повернуть. І домашній арест оставить без змінень, повідомив Олексій Навальний, власне, на своєму твіттері. От. І крім того, ще РНБО України опублікував карту ситуацію на сході України, тобто карта АТО опублікована. І згідно із нею підрозділи повністю звільнили від бойовиків населені пункти Новий Світ у Донецькій області та підняли там державний прапор.
І протягом доби терористи обстрілювали такі блокпости сил Збройних сил України в районі населених пунктів Шахтарськ. І далі йде перелік населених пунктів. І, зокрема, ще «Слово і діло» опублікувало таку цікаву карту. Можливо, ти краще її проаналізуєш, там видно якраз ситуацію по Луганській області, по руйнуванням. «Слово і діло», та я зараз відкрию. Та ось ця карта, зруйнована інфраструктура сходу, 2 мільярди гривень становитимуть витрати на відновлення доріг, 1,2 – це електропостачання, залізниць лише, 8 мільярдів – це інфраструктура знищена. Тобто разом це більше 10 мільярдів гривень оцінюється. Найбільше от міста, які постраждали, це і, ну, фактично там, де точилися серйозні бої, або зараз продовжуються якісь обстріли, скажімо, в Донецьку або в Луганську. Нагадаю, що в нас є гості, тобто Ірина буквально недавно виїхала сама з Луганська, Марина, мама тільки сьогодні зранку приїхала з Луганська. Там дуже непросто, є проблеми з всім, зі стільником, зв'язком, з водою. Що взагалі зараз входить в раціон, скажімо, мешканців Луганська? Ну, тобто, якщо порожні вже супермаркети, ну, як там люди виживають? Мама, наприклад, в неї був запас харчів, які вона купила, коли ще там нормально було з усім. Ну і від неї я знаю інформацію, що, ну, зараз залишилися там в неї в магазині, вона теж також з мережі супермаркетів, тільки продукти преміум-класу. Ну, тобто якісь, ну, Луганськ сам, наприклад, як вона казала, виробляє хліб. Тобто його не потрібно було завозити, він сам, ну, його можна було з міста безпосередньо отримувати. Ну, ось Іра може трошки більше розповісти. Ну, проблема все равно с хлебом, перебой с хлебом, потому что хлебокомбинат находится на окраине города, где сильно обстреливают, хлеб быстро разбирали. В тот момент, когда я выезжала, у нас ажиотаж людей был, каждый день очереди, люди берут, запасаются крупами, хлебом, водой, если появляется колбаса. Но это, если привозят, то это очень минимальное количество. То, что люди успевают сделать, это разбираются. Люди живут сейчас на запасах. Самое страшное, что сейчас люди останутся без воды и без хлеба, без света. Связи нет с городом. Люди, які все-таки залишаються досі, на що вони сподіваються? Це ті люди, які вже точно не поїдуть? Нет, возможности у многих выехать. В основном остались пенсионеры. И люди, куда, которым просто некому выехать, нету средств существования. Чтобы поехать где-то жить, нужны деньги, нужны средства. А ехать и негде устроиться, негде устроить детей, нету возможности выехать. Поэтому вот остаются и надеются на лучшее, что скорее это закончится. Я тоже надеялась. Я не хотела бросать свой родной город. Я даже не могла представить, насколько я люблю Луганск. Я очень хочу туда вернуться. И как только прекратятся там военные действия, я сразу вернусь. Мені здається, ця війна якраз стала приводом всім замислитися, наскільки важлива для нас наша країна і наші регіони. Я лише хочу наостанок запитати, як мешканці Луганську отримують інформацію про те, що відбувається за його межами, зокрема, які джерела інформації там доступні? Интернет, и если возможность дозвониться к друзьям, мы узнаем там какую-то информацию. Других вариантов нет. Сердце болит, очень, ну, переживаем. Є, напевно, якісь канали, якими розмовляють самі ЛНР представники. Я с ними не общаюсь. Я маю на увазі, напевно, вони якось повідомляють про свої плани там. Ну, по телебаченню, я точно знаю, там 3 телеканали працювали, українського жодного, це «Росія-24», «Life News» і там ще якийсь. Я навіть побачила, там є що-то, телеканал «Новоросія-24», ну, це почали «Росія-24» випускати цей продукт, напевно, що. Ну, здебільшого інтернет, тому, ну, це єдиний канал зв'язку. Ще хотілося б, якби, теж сказати, зараз, якби, я спілкуюся з багатьма людьми, які в Києві тут живуть, ну, це друзі мої. Ну, і якби трошки відчувається те, що, ну, от ми дискутуємо щодо того, що є східний менталітет, що ми маємо приєднатися до Росії. Так само є, ну, деякі, ну, на мій взгляд, на мій погляд, не зовсім правильні погляди щодо того, як ми далі будемо жити з мешканцями Донбасу. Ну, тобто, що не так?
Вони бояться, що це всі сепаратисти, які хочуть приєднатися до Росії. Тобто є трошки спотворене уявлення щодо того, що реально там відбувається і як люди мислять. Ми маємо зрозуміти, що там живуть такі самі мешканці України, які, ну от як і мої рідні, хочуть там жити і хочуть якби бути в Україні. Ну і наше якби завдання, не те, що завдання, ми маємо зрозуміти, що якби вони також українці. І ми маємо, як Україна, захищати також цей регіон. Тобто не треба його віддавати в Росію. І ну, там такі ж люди, як і ми. Так? Там... Що, до речі, з біженцями? Ну, тобто можемо... Ми називаємо вимушені переселенці. Та, звичайно, вимушені це вже фактично біженці, тому що там іде війна. Напевно. Угу. Не буду стверджувати, як правильно. Наскільки їм легко вписатися, наскільки достатня допомога, не знаю. Ну, допустим, себе не включаю статус беженца. Я так себе настраиваю на то, что я приехала отдохнуть сюда, в Киев. А на самом деле, почему так происходит? Потому что шла очень серьезная информационная война. Очень негативная информация. Я не знаю, откуда идет о том, то, что происходит на западе Украины, то, что происходит в Киеве. Люди боятся того, как вот я по себе чувствовала, то, что я не хотела ехать, я не знала, как ко мне относятся. Потому что слышала очень разное от людей, что как приезжают на западную Украину, как к нашим Донецко-Луганской области беженцам относятся и что происходит. Прекрасно понимаю, гуляют что... Гуляют и другие истории про да. то, что отдают, например, там пансионат, там переселенцям з Луганської області, а вони вішують на нього там російський прапор. І потім в них якісь там з місцевими мешканцями відбуваються такі там якісь розборки. Тобто багато чуток, багато різних, напевно, і правдивих історій, неправдивих. На адеквату дуже багато зараз виростає. Ну, я якби намагалася для себе знайти відповіді, тому що коли ти дивишся новини, ти не все можеш зрозуміти. Ну, якби там хто стріляє, хто кого знищує. Ну, треба поставити собі перше питання, хто це все спонсує. Ну, тобто є факт, що Росія постачає сюди зброю. Якби цього не було, не було б конфлікту. І це те, звідки все виростає, фактично. Ну і коли ми говоримо про те, що там люди східного регіону, ну, також треба зрозуміти, що там є багато людей, які дивляться тільки новини. Якби ти виростав в тих умовах, чи міг би ти мати іншу точку зору? Я думаю, що цих людей можна, ну, я не хочу казати цих людей, будь-кого можна перевиховати. І зараз люди активно виїжджають там в Україну, і з ними треба спілкуватися. Ну, треба пояснювати, треба якби дискутувати, але ну якби не треба їх на них давити і їх принижувати. Це неправильно. Дело в том, что когда там жили, находились в иллюзиях, у меня точка зрения менялась несколько раз, потому что я сама не понимала, где правда, кто кого защищает. Но когда я своими глазами увидела этих людей, которые это не защитники, это на самом деле это террористы, когда мы проезжали поездом, проезжали Горловку, и нам просила проводница в панике, закрывали окна, отойдите от окон, там окружили вокзал ополченцы, людей взяли в кольцо, выключили свет и не выпускали мужчин выезжать, и стреляли автоматные очереди, дети плакали. Это на самом деле страшно. Я еще повторюсь, люди, которые защищают свой народ, они так не поступают со своим народом. И мы бежали в панике. Ну, все, что взяли, там, собственно говоря, немного вещей. Самое главное, забрали детей и животных. Я приехала сюда с кошкой и четырьмя котятами. Мне надо их раздать, кстати. Я не знаю, что делать. Очень тяжело. И с попугаем еще. Но и спасибо вот, сотрудникам железных дорог, что не было никаких там этих претензий, пререканий. Все понимали, пускали. Вот, очень хорошо относились. Я не знаю, чей это был поезд, но вот сотрудники, это проводницы, они очень доброжелательные. Отнеслись ко всем нашему нашей толпе. Друзі, четверо кошенят з Луганська шукають господарів. Дуже гарних. Дуже гарних. Пишіть мені в лічку, ми якось зв'яжемося з господарем і зможете їх усиновити. Дякую дуже вам за участь в ефірі. Дякую.